Донедавна людей з аутизмом оцінювали за одним стандартом. Тепер ми знаємо, що аутизм багатогранний. Розлад може появлятися дуже по-різному у різних людей, а прояви можуть змінюватись навіть у однієї і тієї ж людини протягом життя. Клініцисти та вчені повільно розкривають таємниці, що оточують аутизм. У сьогоднішньому відео я розповім про найсучасніші уявлення про аутизм. Тож не забудьте підписатися на мій канал і натиснути на дзвіночок сповіщень, щоб не пропустити мої щотижневі відео на теми з психології, здоров'я та саморозвитку. Аутизм – це порушення розвитку головного мозку, яке зазвичай появляється у віці до 6 років. Діти мають труднощі зі спілкуванням та соціальною взаємодією, і вони демонструють стереотипну чи то повторювану поведінку. Що це означає? Вони уникають зоровий контакт зі своїми батьками та вчителями. Вони не схильні ділитися своїми інтересами та радощами з іншими людьми і не використовують міміку та жести для налагодження розмови. Крім того, їм важко визначити настрій інших людей, що часто призводить до непорозумінь. Багато людей з аутизмом дуже зациклюються на певних правилах, діяльності, інтересах чи ритуалах і дратуються, коли порушується їх розпорядок дня або коли щось у їхньому оточенні змінюється. Деякі майже нав'язливо зосереджуються на певному хобі. Наприклад, одні колекціонують фігурки роботів, динозаврів чи потягів. І це майже єдине зацікавлення, яке займає весь вільний час. Інші захоплюються номерами будинків або номерними знаками автомобілів. Також вони часто демонструють нетипові реакції на сенсорні подразники, такі як надзвичайна чутливість до світла, звуку, запаху чи смаку. Людям з аутизмом притаманні ці характеристики. Проте цей розлад має багато аспектів. Такі вислови, як «аутисти не можуть розпізнавати емоції і не розуміють соціальні сигнали», або «аутисти бачать світ інакше і завжди мають особливий талант», не відображають реальності. Як у людей без аутизму варіюється інтелект, характер, психологічні особливості, так і в людей з аутизмом. Деякі люди мають інтелектуальні вади і майже не можуть розмовляти, тоді як інші мають нормальний інтелект і чудові оратори. Майже половина людей з аутизмом є розумово відсталими. І лише незначна меншість, приблизно 3%, мають інтелект вище середнього. Симптоми з часом можуть змінюватись. Це часто ускладнює діагностику аутизму. Навіть фахівцям нелегко диференціювати його від інших розладів, таких як депресія або синдром дефіциту уваги та гіперактивності, які мають спільні симптоми. Також важко діагностувати аутизм у дорослому віці, якщо недостатньо інформації про розвиток розладу в дитинстві. Тому що межа між аутичним розладом і дивакуватим характером чи розладом особистості не завжди чітка. Багато симптомів аутизму притаманні іншим розладам. Важливими та вирішальними критеріями є те, що аутизм проявляється вже в ранньому дитинстві і присутнє поєднання кількох чітких симптомів. Науковці ще не змогли встановити усі причини аутизму. З досліджень близнюкових сімей стало відомо, що генетика відіграє велику роль у більш ніж 90% випадків. Фактори навколишнього середовища відіграють лише незначну роль, впливаючи на прояв деяких симптомів, а не на сам розлад. Генетичні аномалії впливають на розвиток і функціонування мозку, а отже і на поведінку та психічні функції. Здається логічним, що це пов'язано зі змінами в мозку, але це ніколи не було підтверджено науковими дослідженнями. Результати досліджень ще не виявили особливі анатомічні особливості в мозку, які виникають лише у людей з аутизмом.
Але ми вже точно знаємо, що певні нейронні системи у людей з аутизмом розвиваються по-різному. Нейрональні зв'язки у мозку також функціонують по-різному. Певні анатомічні аномалії можна побачити вже в ранньому дитинстві. Діти віком від 2 до 4 років з діагнозом аутизму мають більший розмір мозку, ніж їх однолітки, які не мають проявів аутизму. Однак між 6 і 8 роком життя обсяг сірої речовини, що є тілами клітин мозку, знову зменшується, а потім стабілізується. Дозрівання мозку теж відбувається інакше. В результаті дорослі люди з аутизмом мають менший розмір мозку в порівнянні з людьми без аутизму. Зони мозку, такі як лобова і скронева частки, зокрема, демонструють цей нетиповий розвиток і порушення дозрівання. Можливо, ви запитаєте, чи є ці ознаки чітким доказами того, що у дитини аутизм? Відповідь – ні. Ці зміни об'єму мозку поширені у людей з аутизмом, але вони, подібно до інших симптомів, не притаманні лише аутизму. Аномалії в лобовій чашці також зустрічаються у людей з шизофренією, але коли вимірюється спонтанна активність мозку в спокої, ми бачимо досить послідовну картину. У дорослих з аутизмом менша кількість зв'язків між клітинами мозку. Але у дітей з аутизмом спостерігається зовсім інша картина. Мозок дітей-аутистів має або забагато, або занадто міцні зв'язки між певними ділянками, у той час як дорослі люди з аутизмом демонструють занадто мало або надто слабкі зв'язки. Переломним моментом, ймовірно, є статеве дозрівання, коли відбуваються різкі гормональні зміни, які також впливають на розвиток мозку. Вчені поки не знають, що саме відбувається в мозку дітей з аутизмом. Але зрозумілим є те, що навіть у дітей з аутизмом нейронні мережі продовжують змінюватись до досягнення ними повноліття. Кількість білої речовини у мозку, яка складається з нервових волокон чи то відростків клітин мозку, з роками зростає. Під час дорослішання зв'язок між регіонами мозку, що знаходяться далеко один від одного, стає міцнішим. Саме цей процес порушується у людей з аутизмом. Загальне для всіх людей з аутизмом – це інший спосіб мислення. Більшість з них мислять візуально, картинками, алгоритмами чи схемами. Всі інші вчаться спілкуватися завдяки словам і словесним конструкціям. Через таке мислення люди з аутизмом фокусують увагу на іншому. Першочергово вони сприймають деталі, а потім бачать загальну картинку, в той час як ми робимо навпаки. Адже нормальний мозок ігнорує деталі. Якщо ми розглядаємо симптоми аутизму або звертаємо увагу на роботу мозку, вік і фаза розвитку відіграють центральну роль в обох випадках. Існує також різниця між чоловіками та жінками. На даний момент небагато наукових досліджень свідчать про те, що зміни в мозку, пов'язані зі статтю, можливо через вплив гормонів. Різниця між однолітками з аутизмом і без більша у дівчаток, ніж у хлопчиків. Дотепер ще не зрозуміло, чи є відмінності в мозку між чоловіками та жінками з аутизмом, чи це пояснюється різними процесами розвитку. Проблема в тому, що жінки та дівчата в більшості досліджень у переважній меншості, оскільки аутизм рідше зустрічається серед них. Тобто основні дослідження проводили на чоловіках. Крім того, багато досліджень проводиться на чоловіках з нормальним або високим коефіцієнтом інтелекту. Аутизм з вадами розумового розвитку часто виключають із досліджень. Однак приблизно половина людей з аутизмом мають вади інтелекту. Для того, щоб краще розрізняти конкретні симптоми та групи симптомів, дослідники зараз також використовують штучний інтелект.
Дослідники навчають комп'ютерну програму ставити діагноз, використовуючи великі бази даних, такі як сканування мозку. Медична наука досі розрізняла 3 типи аутизму. По-перше, це класичний аутизм, який проявляється до 3 років. Він характеризується проблемами у спілкуванні, стереотипною поведінкою, проблемами розвитку мови та моторики. Ці люди часто мають низький інтелект. З іншого боку, при синдромі Аспергера немає проблем у розвитку мови та розвитку пізнавальних функцій. Але все ж є чіткі проблеми, що виявляються у спілкуванні та поведінці. І нарешті, нетиповий аутизм. Він проявляється лише у більш дорослому віці. Він відрізняється від класичного аутизму меншою кількістю симптомів. Однак останнє видання діагностичного і статистичного посібника з психічних розладів DSM-5, який широко використовують в Європі у сфері охорони психічного здоров'я, вже не розрізняє ці 3 форми аутизму. Тепер ми використовуємо один термін – розлад аутистичного спектру або РАС. Це вказує на те, що аутизм може проявлятися по-різному і що часто немає чітких меж між різними типами. На жаль, ліків від аутизму немає, тому людині доводиться з цим жити все життя. Психоосвіта є дуже важливою складовою допомоги людям з РАС, їх сім'ям, а також широкому загалу. Адже поінформованість надає змогу подолати стигматизацію. Дуже важливо всім нам проявити емпатію та зрозуміти, що, можливо, для тої чи іншої поведінки є обставини. Дайте мені знати в коментарях, чи хочете ви дізнатися більше на цю тему. Буду рада, якщо ви підтримаєте мене лайком, підписуйтесь і діліться цим відео з друзями. Дуже дякую за увагу, побачимось наступного разу.